Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У росіян була спекотна нічка. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужному готують борт. Вперше український генерал може виступити в Конгресі США та звернутись до республіканців та демократів особисто. Зеленський і Єрмак шоковані, генералу тепер довіряють більше. Перша особа він, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час із Залужним особисто декілька днів тому спілкувалась Вікторія Спарц. Передавала вітання від Байдена та обговорювала деякі важливі питання. 100% має рацію Вікторія Спарц, пише Степан Хмар. Виступаючи з трибуни ВРУ, під час слухань з питань земельної реформи я дав лаконічну, але вичерпну оцінку бригаді жуліків та авантюристів, в руках яких опинилася вся повнота влади в Україні. На зміну руйнівників України до влади дорвалися ліквідатори нашої держави. Тоді це був заклик суспільству не допустити катастрофи. Нагадаю, був грудень 2019-го, ще понад 2 роки до широкомасштабної війни Московії проти України. За цей час можна було значно краще підготуватися до наступу Москви. Після розгрому Москалів під Києвом на Чернігівщині і Сумщині добра донька України, сенаторка Вікторія Спарц, на весь голос заявила, що про руйнівну загрозу такого небезпечного авантюриста, як Єрмак. Але, як не дивно, цьому аферисту Єрмаку вдалося організувати тотальне цькування Вікторії Спарц, яке навіть докотилося до деяких членів Конгресового комітету українців Америки. Боляче було спостерігати організоване Єрмаком цькування пані Вікторії ботами і корисними ідіотами. Я тоді був серед небагатьох, хто виступив на захист доброго імені українки В. Спарц, яка добилася так багато в Америці, і продовжує активно допомагати Україні. Часишові поступово наступало протверезіння від ейфорії захопленням від Володимира Зеленського. Особливо показовим було ставлення до Зеленського на Вільнюському саміті НАТО. Я неодноразово застерігав, що перемогти зовнішнього ворога без розгрому п'ятої колони Москви на внутрішньому фронті буде дуже проблематично. На жаль, зараз боротьба з п'ятою колоною швидше нагадує імітацію, ніж справжню боротьбу. Так буде доти, поки ОП очолюватиме Єрмак і працюватиме створена ним бригада ОЗУ. Єрмак і його підручний Татаров не тільки повинні бути звільнені, але негайно заарештовані. Наше громадянське суспільство повинне діяти. На зволікання більше часу не залишилося. Завжди ваш, дорогі українці, Степан Хмара. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.